А ми ще не прийдемо до тями досі. Ще в шокі ми. Анатолій Доля – житель села Новояковлівка, що в 6 кілометрах від лінії фронту. Розповідає, від останнього масованого ворожого обстрілу, що стався 1 квітня, уговтується й досі. Тоді, згадує чоловік, з дружиною були вдома. Перші вибухи, що були, хата затряслася, вікна, ну, вроді далеко. Вікно мені видно, вспишки були, десь там аж за городами воно впало. Ну і тут через минут 5-10 вибух у нас оце під хатою. Ми встигли, тільки вибух почув, ми бігом вже нас чи волною знесло, чи що. Ми стали в проєму дверях, посипалися вікна, осколки у хату посипалися. Чоловік каже, масовано по Новояковлівці ворог б'є вже вчетверте. Та навіть після цього покидати рідне село, де родина прожила 65 років, не будуть, зізнається чоловік. Загороджена треба досадити. Цибулю, картошку, все, що помідори, огірки, все. Все садимо. Ліквідовує наслідки ворожого обстрілу і Микола Ільницький. Після удару в господарчій споруді на його подвір'ї майже повністю зруйнований дах. Ну, тут маленька пасіка в мене була. Маленька пасіка. Ну, немало, небагато було, 15-18 бджоло сімей. І бачите, що зробило. Чоловік згадує, того дня окупанти гатили по селу 2 години безперервно. Зізнається, раз вже покинув рідний дім, але повернувся та залишається тут, аби його рятувати. Поки я накрив, поки то, а воно далі б'є, то там розіб'є, то так, я так не можу. Я таку, ну як вам сказати, таку боротьбу веду із війною, самотужки. Вони, як, знаєте, як мурав'ї, оце кучки мурав'ї. Їх ведмідь прийде, розгорне, а вони на другий день складають то. Наподобі того я так роблю. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.